У центрі Бродів у Новелла Сквер поблизу пам'ятника Івану Франку. Як це було? Дивіться далі. Представники Бродівської молодіжної ради, що діє при Бродівській міській, подбали про благоустрій центру міста Броди. Тут замість старих насаджень посадили нові. Усі з великим завзяттям взялися до вищезгаданої справи. Долучилися також і представники Бродівської міської ради, які біля пам'ятника Івану Франку висадили гарні деревця. Сьогоднішня акція присвячена всеукраїнській висадці дерев. Є така громадська організація «Доброді», і кожного року вона висаджує дерева 15 жовтня. На жаль, в зв'язку з ситуацією в країні воно не відбулося 15 жовтня. Ось ми вирішили перенести цю дату і, власне, сьогодні проводимо висадку дерев. Залучили молодіжну раду, залучили навчальні заклади, ось і разом проводимо таку висадку. Я думаю, що ця ініціатива корисна, так як в країні хоч і війна, але займатися чимось потрібно. Посприяли у висадці дерев працівники державного підприємства «Бродівське лісове господарство», а також до цієї акції долучилися представники влади. Ми щорічно приймаємо участь в озеленні нашого міста. І цей парк так само ми в свій час робили озеленення, але деякі дерева не прийнялись, можливо, захворіли. І ми робимо зараз заміну, міняємо туї, а також висаджуємо сформовані дерева, які вже ми в себе в розсаднику сформували різних форм. І зараз ми їх досаджуємо ще сюди, щоб гарно виглядав цей парк, щоб людям приємно було прийти сюди і відпочити. Неможливо оминути увагою представників Бродівської молодіжної ради, які взяли активну участь в облаштуванні благоустрою у центрі Бродів. На мою думку, до висадки дерев саме потрібно залучати молодь, тому що все нове приносить в життя нове, я вважаю. От ми вирішили загромадити частинку біля пам'ятника Івана Франка, бо тут пересохли старі туї. Ми вирішили їх замінити. І тим більше зараз в такий час, навіть незважаючи на те, що ми не змогли провести це 15 жовтня, ми вирішили, що обов'язково маємо це перенести, бо в будь-якому випадку це відволікає нас від зовнішніх чинників. От. Дякую за долучення Великої гімназійної ради, дякую їм за співпрацю. Я долучила своїх менших колег з Великої гімназійної ради. От. І дякую, звісно, моїй молодіжній раді. От. Тому все буде Україна. Сергій Нікишин, телеканал «Броди онлайн».